Сьогодні у новинах. Аби уникнути пожежі на полях, рятувальники закликають дотримуватись правил безпеки. Небезпека поруч – борщівник біля дитячого майданчика. Автентична реставрація – браму каплиці Богімів відновлять. Підсумовуємо події вівторка. Вечір добрий. Сміттєвий колапс триває тепер уже не Львів, а міста області потопають у відходах. Чистих контейнерів мешканці Городка та Лисинич не бачили вже кілька місяців. Люди змушені дихати смородом, розганяти мух та лікувати дітей, які почали хворіти частіше. Також переживають і за свійських тварин, які пасуться біля розкиданого сміття та куперсаються у відходах. Нестандартні сільські краєвиди. У Лисиничах на пасовищах не тільки пасеться худоба, а ще й гуляє від вітру сміття. Ви бачите, все літає по полю. Ви самі прекрасно розумієте, люди косять, орять, то все худобі йде на корм і вже здихає, вже не перетравлюється в шконку той селофан. Востаннє сміттєвоз тут був 3 місяці тому. Такого безладу мешканці Лисинич не пригадують. Тут взагалі забиті всі рови, каналізація, ужас, який то запах неприємний, то ну, не передати. Я через день вибираю тут около двору, все збираю те сміття в відро, бо на сюди вітер наносить. Та спостережливі селяни знайшли вихід. Вони помітили, що біля сільської ради завжди порожні контейнери. Тому і де б не жили, сміття викидають там. Я приїхав туди, подивився, немає мусорника. А я якраз маю під'їхати сюди, до сільської ради. Та й вивіз, знаєш, тут є мусорник, мушу десь викидати. А й думаю, де вони мають робити, за жоми гроші плод. За що? Ніби половину вивезли, половину не вивезли. На даний момент не зачистили ще 2 села, ще є 6 таких складних точок, яких можна фотографії зробити, там дуже страшно є. То що буде таке, що там по 20 кубічних метрів, по 30 на одній ділянці, де є один ящик сміттєвий. І воно так збирається. І поки що ми дзвонимо, ніхто не відповідає. А раз відповідає, машину дали, привезли добре, на друге знову треба дзвонити, щоб вони забрали. В суботу мала машина бути, не приїхала. Вони свої, так би обов'язки, середа, субота, не виконують. Львівську сміттєву естафету перехопив і Городок. Вулиці містечка також у відходах. Ситуація не дуже хороша, багато сміття далі є. Менше, зменшилась кількість, трохи вивезли, але все одно немає, це є проблема. Актуальна в даний час, немає де виносити людям. Аби було менше сміття, люди його сортують. Біля кожної хати невеликий контейнер. Щоправда, сміття з нього забирають раз у 2 тижні. Для нас вистачає, може для когось не вистачає, для нас вистачає деколи навіть не заповнений смітник. Нам вистачає повністю. Ну, ми там не скидаємо всі відходи. Ми отакі, що горить, ми поспалюємо. У нас є якісь курочки, ми варимо їм такі відходи. Раніше сміття із Городка також вивозили на Грибовичі, а тепер інші райони області не хочуть приймати чужий непотріб. Тож, аби люди вчилися сортувати сміття та економити гроші із місцевого бюджету, такі контейнери планують розставити по всьому місту. Місто Городок – це не є такий великий поліс, який би міг забезпечити такі видатки, тому що в нас всього… Там фонд розвитку міста на рік складає 5-6 мільйонів, а якщо брати такі цифри до уваги, то це весь треба бюджет розвитку віддати на тільки на сміття і більше нічим не займатися. У спільних проблемах Лисинич та Городка винна одна компанія вивозу сміття, кажуть в області. Тож найближчим часом її географію значно скоротять. Ірина Качмарик, новини. Львів додатково виділив Червонограду 33 тисячі гривень. Таке рішення сьогодні ухвалив виконком Львівської міської ради. Це частина коштів, які потрібно, аби дофінансувати Червонограду субвенцію за червень, аби його полігон і далі міг системно приймати сміття зі Львова. Нагадаю, як повідомляли раніше, наприкінці червня Львівська міськрада не розрахувалася за 140 тонн львівського сміття, яке прийняли на полігоні у Червонограді. Це кошти за червень місяць, за фактично виконані роботи по захороненню ТПВ на полігоні місті Червоноград. Більше міська рада коштів не буде виділяти на місто Червоноград, оскільки на даний момент цим питанням займається обласна адміністрація.
місцеві бюджети, соціально-економічний розвиток та інвестиційний клімат. На Львівщині підбили підсумки першого півріччя життя області. У нашому регіоні відкрилося 16 великих підприємств, а це більше 3000 робочих місць. Фахівці кажуть, це свідчить про сприятливий інвестиційний клімат. Також станом на сьогодні на Львівщині реалізують більше 1000 об'єктів соціальної інфраструктури. Окрім того, активно будуються автошляхи. Цьогоріч це 570 кілометрів доріг. Та є і проблемні сфери. У нас залишаються досить високі борги по заробітній платі. Сьогодні про це будемо говорити. Це три підприємства, які, в принципі, формують левову частину цього боргу. У нас податковий борг, відповідно, досить високі показники. У нас недостатньо високі показники зі зростання податкових надходжень. Ще на засіданні обласної колегії вручили нагороди видатним мешканцям Львівщини. За особисті досягнення у різних сферах нагородили 6 жителів області. Окрім того, 9 жінкам присвоїли звання «Мати-героїня». Аби уникнути пожежі на полях, рятувальники закликають власників та працівників підприємств дотримуватись правил протипожежної безпеки під час збору урожаю. Цьогоріч, на щастя, в області ще не зафіксовані полум'я на полях, але в минулому році пожежі спалахували кілька разів. Це поле було засіяне ріпаком. Нещодавно його скосили. Пан Юрій, комбайнер зі стажем, керував цією технікою ще в колгоспі 30 років тому та знає, як діяти під час пожежі. По можливості вилетіти з комбайна, виключити масу, або з'їхати, якщо недалеко, з'їхати з поля, а потім приступати до гасіння. Рятувальники твердять, найчастіше причиною пожеж стає недотримання елементарних правил безпеки. Це в першу чергу і паління безпосередньо на полі, паління в комбайні. Це забороняється в нас заправка комбайнів на полі. Між полями мають бути відстані не менше 10 метрів, мають бути прогорені, щоб пожежа не переходила з одного поля на інше. Та й самі підприємці зацікавлені, аби убезпечити врожай від пожеж, адже це значні збитки. Придбали і отримуємо пожежний автомобіль. Ми переобладнали спецтехніку, оприскувачі під гасіння, можливе гасіння пожеж, які в полі спеціально пристосовано для того, щоб працювати в полі. Комбайни у нас обладнані так, як має бути, згідно правил пожежної безпеки, і мінімум 2 вогнегасника великих. І хоч на дворі похмуро, на підприємстві демонструють, як працюватиме рятувальна машина у разі пожежі. Якщо взяти минулий рік, то в нас було 6 пожеж. 3 пожежі були на території підприємств і агропромислових комплексів, де пожежами знищено було біля 30 гектарів зерна на корню. Це, звичайно, погана статистика. І 3 пожежі в нас було в приватних фермерських господарствах. А це вже склад, де зберігають скошений врожай. Нерідко пожежі виникають й тут. Небезпека основна в нас полягає в сушці, яка проводить сушіння зерна. Сушка є газова. І особливо є небезпечний період, коли йде зараз збір ріпаку, і сам ріпак – то є олійна група. Коли йде підсушування ріпака, виділяється той олій, який осідає на скинках самої сушки. І оце при, наприклад, порушенні якогось температурного режиму може призвести до спалаху в самій сушці. Агітаційно-роз'яснювальну роботу рятувальники проводитимуть і надалі. Певні пожеж можливо уникнути, дотримуючись елементарних правил безпеки, які на таких підприємствах повинні знати всі. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини. Про стихійну торгівлю біля школи, реставрацію каплиці Боїмів та новини спорту – це, з-поміж іншого, у наступній частині випуску. Натурпродукт під стінами школи у Львові на вулиці Степана Бандери стихійний ринок окупував територію навчального закладу. Селяни та так звані перекупки періодично збувають свою продукцію на тротуарі поряд зі школою та навіть на сходах навчального закладу. Директор та вчителі б'ють на сполох, адже після робочого дня бізнесменів залишаються купи сміття, обдерті панелі та запах зіпсованих продуктів, які просто викидають обабіч. Більше розкаже Віталій Гамадин.
Львів відкритий для стихійної торгівлі. Так трактує інцидент керівник гуртка шахів з 55-ї школи. Чоловік розповідає, він не лише працює у закладі, а й живе поруч. Сотні продавців городини, молочних продуктів та м'яса облаштували на тротуарі свій ринок. І хоч новини торгівців не застали, камери спостереження, які встановлені у навчальному закладі, факт таки підтверджують. Вони як, знаєте, як 2-3 дні тут торгують, потім їх на іншу сторону, напевно, муніципальна дружина від тих людей пересилає. Після себе ніхто не прибирає. Це ж просто люди поторгували, продали, забралися і пішли. От стіни оббиті, після себе сміття не прибирають. Директор навчального закладу розповідає, таке сільськогосподарське нашастя біля школи триває уже другий місяць. Він звертався у всі інстанції, однак там пояснюють ситуацію по-своєму. Ми знаходимося на стику трьох районів – і Франківського, Галицького, і Залізничного. І кожна служба має представництво своїх районів. І якщо вони, наприклад, з свого району люди переходять на територію іншого району, то це вже не їхня проблема, а проблема іншого району. Так виникає таке питання. І так можна побачити, що, наприклад, скажімо, в Залізничному районі чи Галицькому районі муніципальна поліція стоїть з того боку, на їхній території немає, а тут йде торгівля, але їх це не цікавить, тому що це не їхня. Територія. У муніципальній дружині, яка, власне, відповідає за стихійну торгівлю у місті, ситуацію пояснюють неоднозначно. Кажуть, у них напрацьований маршрут, кадрів не вистачає, розподіл вулиць за планом. А люди з продукцією переходять з місця на місце, такі собі привиди з торбами. Якщо ми переміщаємося з однієї вулиці на іншу, фізично за нами стають відразу люди, яких ми вже не бачимо. Не можемо ми візуально їх бачити. Тому в нас є певний маршрут патрулювання, який узгоджений. Якщо не біля школи, то за кількасот метрів таки кипить торгівля з асфальту. Продуктові мігранти окупували шмат тротуару вже на іншій ділянці. Пояснень, чому не йдуть на ринок, до якого рукою подати, від селян небагато. Де були на ринку наші гриби, зараз висять вишиті сорочки. Тюлі, шкарпетки, труси. На базарі для всіх місця немає. Ідемо на ринок та рахуємо вільні місця для продажу. Практично у час пік. Попри твердження селян, що ринок забитий, лавки під продукцію таки знаходимо. Ми рахували тільки що, є 25 вільних місць на Овочевому. Крім того, ми ще відкрили недавно другий поверх в сільськогосподарському дворику. Там десь є до 100 місць для торгівлі. Вартість торгівлі складає від 5 гривень до 10. Відтак ринки пустують, муніципали насторожі, люди продовжують продавати та купувати продукти з асфальту, а покупці і далі скаржаться на не завжди якісний товар. Віталій Гамадин, Тарас Фомін, новини. Небезпека біля дитячого майданчика. Буквально в кількох метрах від гойдалок та житлових будинків росте отруйна рослина – борщівник. Лише один дотик до неї може нанести непоправної шкоди здоров'ю. Тему продовжить Марта Янко. Пані Анастасія кожного дня гуляє тут разом зі своїми синами. Іван та Левчик – допитливі малюки. Тож, коли одного вечора вони із сім'єю поверталися додому, в руках сина була небезпечна знахідка. Я відволіклась на малого, і старший просто підійшов і зірвав таку велику парасольку борщівника. Я була в шоці. Ця рослина дуже отруйна. Мама швидко зреагувала та вимила руки малого. Така реакція, на думку лікарів, й допомогла врятувати Іванка від опіків. Старатися зразу сховати то попечене місце від прямого сонячного світла, приїхати додому, помити великою кількістю води з м'яким якимось милом то місце і звернутися за допомогою до лікарів. Борщівник дуже отруйний. При контакті зі шкірою він викликає опіки другого ступеня. Рани проявляються до кількох діб. Небезпечна рослина межує із Українською академією друкарства. А от у Шевченківській райадміністрації розповідають, що територія, де росте борщівник, справді колись належала навчальному закладу, а зараз – нічийна. На даний час територія знаходиться безхозно. Покос відбувається постійно, і такого факту ми не бачили. Хіба це якісь безхозні території? На всіх безхозних територіях. Після хвилі звернень щодо цієї проблеми отруйну рослину почали знищувати. Та от із косою працівник Академії друкарства. Каже, не боїться, адже робить це не вперше. Головне, щоб не було різких рухів. Коли різкі рухи, то тоді сік може бризнути на руки. Наступного року цю землю візьме на баланс Шевченківська адміністрація. Тож обіцяють, більше таке не повториться. Марта Янко, новини.
Автентична реставрація. У Львові розпочали демонтаж вхідної металевої брами пам'ятки національного значення 17 століття каплиці Богімів. Приблизна вартість робіт сягатиме понад 70 тисяч гривень. Кошти на відновлення виділили німецькі партнери. Окрім того, із-за кордону привезли спеціальний метал, якому понад 300 років, аби реставрувати максимально наближено до оригіналу. Після демонтажу браму перевезуть у майстерню, де і будуть здійснювати подальші дослідження металу. Відремонтовану браму планують відкрити у межах відзначення днів європейської спадщини на початку вересня. Зазначу, що каплиця, зведена у 1625 році у стилі пізнього Ренесансу, належить до найважливіших історичних будівель міста та є зразком каменярської та кувальської майстерності періоду Ренесансу. Ми зібрали велику команду реставраторів із Львова, із Німеччини. Для початку будемо відновлювати браму. Це такий старт загальних реставраційних робіт каплиці Богімів. А діятимемо тут за принципом Венеційської хартії, яка зобов'язує зберегти якомога більше оригінальної субстанції. Всі норми і техніки будуть дотримані по європейських нормах, тим більше беручи до уваги цінність даного об'єкта, тому що реально це перлина міста в наших руках. І будуть використані всі старовинні техніки, так як воно колись виконувалося. В принципі, єдине, що я так думаю, що будуть навіть фарби, вони всі приготовлені за старими рецептами. Про нього писали книгу, а він до неї написав передмову. У Львові презентували видання «Завалівське коріння» блаженнішого Любомира Гузара. Передмову, до якого він сам написав у січні цього року. Ця книга – історія про кардинала Української греко-католицької церкви та про його родину, коли вони проживали у середині 19 століття у селі Завадові, що на Тернопільщині. У межах презентації племінниця кардинала Гузара показали і маловідомі фотографії з його життя. Блаженніші, це є для нас всіх великою особистістю, і ми дуже шануємо його. І ми зараз вже відчули, він цього року помер, ми відчули, що ми втратили. Ви розумієте, кого ми втратили. І основне, що ця мудрість його дуже потрібна нашому українському народу, і його ідеї, його думки треба пропагувати серед наших людей. Львівські філармонії – новий статус. Комунальна установа Львівської обласної ради може стати національною. Таке рішення розглядають у Кабміні. Перший офіційний концертний сезон Львівської обласної філармонії розпочався у концертному залі театру «Скарбика», теперішній театр імені Марії Зеньковецької. Постійна концертна діяльність у філармонії розпочалась у 1944 році. У 1981 у Львівській філармонії започаткували щорічний міжнародний фестиваль музичного мистецтва «Віртуози». До основних творчих одиниць установи належить академічний симфонічний оркестр, молодіжний та камерний оркестр, камерні колективи, солісти, вокалісти та інструменталісти. Статус національної зобов'язує, напевне, ще більш прискіпливо ставитись до своєї роботи, бо треба розуміти, коли станом на сьогодні в кожному обласному центрі є обласна філармонія, і кожна філармонія робить свою роботу. Якщо раптом з тих 20-22 філармоній тільки одна стає національною, треба розуміти, що вона повинна виділятися чимось особливим. І не тільки роботою, а, мабуть, і підходом до формування репертуару. Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами, свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А свіжу порцію інформації читайте на нашому інтернет-порталі. Замить Ольга Білоган розповість основне зі світу спорту. Не перемикайте. Бережіть себе і цінуйте тих, хто поруч. Дякую, що з нами. До зустрічі. Новини спорту в ефірі на ТРК «Львів». Мої вітання. Чемпіонат світу з авіаспорту триває. Вже другий день біля Великого Дорошева у небі літають десятки планерів. Погода мінлива, це ускладнює умови проведення змагань, але робить цікавішою боротьбу за перемогу. Поспілкувалася з учасниками Алла Васьковська. Другий день змагань – політ нормальний. Українці кажуть, попереду ще довгий спортивний марафон, тому про результати говорити зарано. З кожним днем виконуємо різні вправи, бо в нас різні польоти, і в кожній цій вправі потрібно виконати ті чи інші умови. Цікаво,
Погода складна, але всі стараються викладатися на повні. Бразильська команда у топ-10. Вони побували на всіх світових першостях з авіаспорту. Своїм результатом поки що задоволені, а далі час покаже. Багато у цьому спорті залежить від того, як себе налаштуєш. Маєш бути спокійним, зосередженим. Також велике значення має досвід. Хоча, звичайно, завжди є хвилювання, але і його треба побороти. Одні із найсильніших у цьому спорті – це збірна Нової Зеландії. Вони двічі були чемпіонами світу. На цих змаганнях також налаштовані на перемогу, хоча поки що своїми виступами не задоволені. Нашій команді давно не було так складно. Ми маємо складності і багато з них пов'язані з погодою. Особисто я показав хороший результат. А от колеги по команді цим похвалитись не можуть. Чемпіонат світу триватиме ще 4 дні. І вже 29 липня буде визначено найкращих авіамоделістів. Ірина Марчак – найкраща на чемпіонаті Європи з легкої атлетики. У Італії львів'янка разом з Іваною Аврамчук, Джойс Кобою та Анастасією Бризгіною здобули перемогу серед спортсменів віком до 20 років. У загальному заліку збірна України посіла третє місце, виборовши 6 нагород – 4 золоті, 1 срібну і 1 бронзову. І престижні тенісні баталії на Львівщині продовжуються. Після представницького міжнародного турніру світової серії Lion Cup у Сокільниках відбувається Кубок Панської гори першої категорії. Подробиці змагань у сюжеті Василя Тріскі. Турнір у Сокільниках став вже традиційним. Після двох змагань віком до 12 років Українська тенісна федерація запропонувала організаторам провести турнір до 14. Першу категорію не так просто турнір отримати від Федерації тенісу України, оскільки треба виконати дуже багато умов. Це відповідні кількість кортів, це якість кортів, обслуговуючий персонал, судді національної категорії мають бути відповідна кількість. Тобто всі вимоги регламенту до першої категорії має витримати не тільки Федерація тенісу Львівщини, але і господарі, і організатори турніру. Проводяться змагання серед юнаків та дівчат як в одиночному, так і в парному розрядах. Однією з претенденток на перемогу є львів'янка Анастасія Якубечко, яка у першому колі без проблем обіграла свою тезку з Трускавця у Польську. Я була недавно на зборах, готувалася до цього турніру і хочу виграти перше місце. Ну, щоб піднятися в рейтингу більше, щоб попадати вище в носіянні, щоб не попадати на сильних суперників. Трускавецька Настя хоч і програла Якубечку, особливо не розчарована, бо розуміла, що у суперники їй дісталась перша сіяна на турнірі. Це було дуже навіть очікувано, бо я не дуже сильний гравець, а вона вже досвідченіша, більш наіграна. За нагороди Кубка Панської гори змагаються близько 40 юних майстрів ракетки з Кривого Рогу, Севастополя, Києва, Херсона та більшості областей Західної України. Організатори подбали, аби усі учасники почували себе якомога комфортніше як на кортах, так і у вільний від змагань час. В минулому році ми його започаткували з нашим директором Басарабою Андрієм. Дуже гарно все проходило, тому що тут і дітям накривають гарно солодкий стіл, і екскурсії ми проводимо, і відповідно інформація розповсюджується, і приїжджають щораз більше учасників. Призери змагань отримують нагороди, кубки, а найголовніше – цінні подарунки від організаторів та меценатів Кубка Панської гори. Що ж, на цьому у мене все на сьогодні. Слідкуйте разом з нами за найсвіжішими новинами спортивної Львівщини. До зустрічі!